Всім привіт! Чергове відео по анімації в Blender буде присвячено анімаціям, які повторюються. Тобто, дуже часто буває, що персонаж повторює якусь дію, наприклад, дивиться на годинник, моргає, круте головою, очима і так далі. І навіщо витрачати час на повторну розробку цієї анімації, якщо її можна просто взяти, прокопіювати в певний проміжок часу. Отже, давайте зараз зробимо 250 кадрів, як спочатку було. Поставимо на 0. Війдемо в режим пози. Натиснемо A, щоб виділити все. І натиснемо I, щоб запам'ятати позицію. Lock, Rot, Scale. І так, ось тут ми приберемо нашу стару анімацію. І на нулю у нас ось так стоїть. Тепер я зроблю, щоб він подивився на годинник. Отже, повертаємо руку. Раз. Дивимося. Начебто все нормально. Запам'ятовуємо, натискаємо. І Lot, Rot, Scale. Дивимося. Все в нас працює. Тепер згинаємо руку тут. І трішки розкручуємо її. Також натискаємо L. Lot, Rot, Scale. Тепер нахиляємо голову, щоб глянути. Натискаємо L. Lot, Rot, Scale. Так, дивимося, що в нас вийшло. Він дивиться в нас на годинник. Якщо ми запустимо нашу анімацію, ми побачимо, що в нас відбувається. Витягуємо нашу таймлайн. І ось тут переключаємо на NoteLiner Animation. Ми бачимо у нас ось рухи повторення. Беремо, натискаємо ось так. І робимо дублікат. Ось. Тепер цей дублікат ставимо десь ось тут. Отже, ми бачимо, що рука починає рухатися, і тут також та сама дія. Переходимо в таймлайн і провіряємо, що в нас відбувається. Ось він подивився на годинник. І ось він знову подивився на годинник. Таким чином ми зробили повторення нашої анімації. Назад перемикаємо на NoteLiner Animation. І ми бачимо, на якому кадрі в нас іде повторення. Ми можемо поставити, припустимо, на соту, наприклад, на сотий кадр. Натискаємо Play, дивимося, що в нас виходить. Раз, і ось сотий кадр у нас буде повторений. Звичайно, якщо в нас немає відведення руки назад і голови, то, звичайно, вона буде повторюватися кожен раз в тому повторенні. Також такі дії, наприклад, можна зробити із морганням, або якщо персонаж говорить щось, а також в інших схожих ситуаціях.